Друзі, всім привіт! То канал Міні Трактор. Дивіться, яка прийшла краса. Ось такі ви знову прийшли фотони. 354. 354HX. 25,7 кВт. Ось, то йде трьохциліндровий, не чотирьох. Але, дивіться, яка комплектація. По-перше, коробка, звичайно, 8 на 2. Але дві пари штатні стоять, гідропари дві. Потім дуга безпеки, козирьок, широка резина, регулюється колія позаду. І саме круте, що мені подобається, дивіться, який в нього передній міст потужний. Дивіться, які рукава. Редуктори стоять стандартні фотоновські, але вони дуже хороші. А самі рукава моста вже йдуть посилені. От іде як гідроциліндр тут встановлений на рульове з захистом, як має бути. Два інша насоси, звісно. Окремо на гідравліку, окремо назад на нав'язку. Нав'язка йде теж така не слаба. На 500 кг піднімає сцепка. Дві швидкості в ому. Задній міст, дивіться, теж рукава заднього моста. То не 24-шні, то вже 40-ві, 100%. Окремі масляні ванни на гідравліку і на коробку ідуть от-то. От. Управління гідравлікою. Коробка передач між ногами по центру, на стандартна фотоновська. Вона дуже себе зарекомендувала добре за всі роки. От. Вона теж йде в захисті. От. От заливається сюди мастило. От. І, звісно, певно покажу вам мотора. От. Зараз іде, виходить, газовий упор, воно досить зручно відкривається. Паливний бак іде під приборною панелью, тобто ви можете залізти вже до мотора безпосередньо, дуже зручно. І мотор іде КМ-овський. КМ-390. Дізельний. Тут дуже хороші мотори КМ-овські, їх дуже всі хвалять. Тут іде саме такий двигун КМ-овський. Двохконтурне охолодження, радіатор з захистом. Аком на 80, вроді би, має бути, чи на 60, я не бачу. Ну коротше, аком тут стоїть, мені дуже подобається передній мост, прям супер, зробили дуже потужно. Для сороковки, то мост дуже потужний. От, такий тракторець, друзі, є на каналі вже огляд, дивіться, замовляйте по номеру телефону, який бачите на екрані. Доставочка безкоштовна всією Україною, без предоплати. Привезли, документи віддали, розрахувалось. Все як має бути. Як завжди, бережіть себе. Завітайте на наш сайт Мінітрактор.Укр. Там більше товару, більше техніки, більше навісного. Слава Україні! Слава героям!